час новини у студії Ірина Хохотра. Вітаю. Карету швидкої для спецпризначенців 8-го полку ремонтують вінницькі волонтери. З 2018 року нею не користуються через несправність. Місяць тому її пригнали до Вінниці. На ремонт уже витратили майже 50 тисяч гривень. І ще 20 потрібно, аби відновити ходову частину. Через те, що машину подарували волонтери «Укроборонпром», такі нелагодить, каже волонтер Денис Романовський. Це справжня швидка з закордону європейської комплектації, тобто в якій є все, є там є кисневі балони, є можливість підключити 220 там реанімаційне обладнання, дефібрилятори, є холодильник, є ноші. Тобто, ну, це спеціалізована нормальна машина. А в нас виходить, ну що в нас є? УАЗики старі або Богдани, які не витримують навіть мінімальної, там сказати, критики від військових, навіть від самих військових. Продовжимо випуск. Сьогодні на 75-му році життя помер директор 7-ї школи-ліцею Олександр Сухомовський. Відомо, що він мав проблеми із серцем, лежав у лікарні з пневмонією. З власних джерел Суспільне дізналося, що ПЛР-тест на ковід у нього був позитивним. Прощання Сухомовським відбудеться у четвер о 10:20 у шкільному дворі 7-го ліцею, розповіла заступниця директора Анна Романова. Для кожного він був і батьком, і другом, і вчителем, і директором. Це незвичайна людина з величезним серцем, наповненим любов'ю. І таким він залишиться завжди для нас. Нагадаємо, Олександр Сухомовський народився 1945-го у Вінниці. Після закінчення педагогічного інституту працював директором початкової школи села Сорочин Вінницького району, учителем початкових класів, організатором позашкільної виховної роботи, заступником директора середніх шкіл номер 4 і 22 Вінниці. А з 1990 року очолював 7-му школу-ліцей. У 2006 році Олександру Сухомовському присвоїли звання заслуженого працівника освіти України. На Вінниччині за минулу добу підтвердили 55 нових випадків COVID-19. Це на 13 менше, ніж було учора. Маємо один летальний випадок, і це вже 102-га смерть від коронавірусу. Загалом, за офіційними даними, хворобу виявили у 5377 людей, уже одужали 3563 людини. Продовжує боротися із недугою 1712 людей. Яка ж ситуація по районах, можете подивитися на цій карті. Це дані обласного лабораторного центру станом на ранок. За словами заступниці директора Департаменту охорони здоров'я облдержадміністрації Тетяни Бондаренко, у 19 опорних лікарнях Вінниччини сьогодні на стаціонарі з підтвердженим ковідом перебуває 256 осіб. Із них 255 дорослих і одна дитина. Із підозрою в лікарнях перебувають 364 особи, це 344 дорослих і 20 дітей. За останню добу захворіли троє медичних працівників. І ще 1717 людей одужали від коронавірусу в Україні. За добу це рекорд. Таких показників не було у жоден інший день від початку пандемії, розповів міністр охорони здоров'я Максим Степанов. Ось кількість інфікованих за вчора зросла на 2884 особи. І найбільше нових випадків у Харківській, Тернопільській і Львівській областях. 59 пацієнтів за добу померли. Загалом від початку пандемії в Україні занедужала понад 181 тисяча людей. І до інших новин. У Вінниці розпочався чемпіонат України зі спортивної акробатики серед юнаків. На змагання з'їхалися понад 150 спортсменів із 9 областей. Організаторка чемпіонату Наталя Гуляк говорить, це перші змагання від початку карантину. Детальніше в матеріалі нашої Наталки Колозій. До спортивної зали заходять учасники змагань. При вході спортсменам вимірюють температуру, а руки обробляють антисептиком. Перед виступом розминаються 12-річна Дар'я Смітюх та 16-річний Павло Кобець. Вінницькі акробати кажуть, в парі виступають 2,5 роки. Павло додає, на карантині не мали змоги займатися повноцінно. Перший час ми взагалі не тренувалися. Дуже велика була перерва, дуже довго всі відновлювались. Не все дуже
як спочатку вчились. Партнерка Павла Дарина говорить, перед змаганнями хвилюється. Трусить, страшно, не знаєш, чого чекати. Підтримуємо друг друга. Готуються до змагань і вінничанки Рузана та Ангеліна. Кажуть, під час карантину тренувались онлайн. Кожен день були тренування і скидували відео тренерам. А потім уже, коли дозволили в зали заходити, то і коли був карантин, теж тренувалися. Дівчата розповідають, в парі виступають 2 роки. Рузана Вочеру каже, виконувати складні підтримки не боїться. Коли нижня така, як Ангеліна, і завжди зможе зловити, тоді зовсім не страшно. Чемпіонат України зі спортивної акробатики – це перші змагання за період карантину, говорить організаторка Наталя Гуляк. У ньому беруть участь 152 спортсмени з Києва, Черкаської, Миколаївської, Львівської, Криворізької областей. Тренувальний період зводиться на нівець. Якщо немає змагань. Всі на такому підйомі емоційному, і тренери, і учасники змагань, тому що дуже раді в кінці кінців зустрітися, позмагатися. Наталя Гуляк додає, це перший чемпіонат без вболівальників. Це, звісно, дуже прикро, тому що це дуже видовищний вид спорту. В залі знаходяться тільки спортсмени і тренери, які готуються до виступу, які виступають. Після того, як спортсмен відпрацював свою вправу на килимі, він покидає спортивну залу разом з тренером. З Кривого Рогу за призові місця приїхали позмагатися Аріна Марчук та Максим Бондар. 8. Акробатика – це одночасно весело і дуже складно. Аби показувати гарні результати, треба тренуватися щодня по кілька годин. Я займаюсь по 4 години щоденно. Я теж багато займаюся. Іноді хочеться піти погуляти, але потім думаю, хочу стати чемпіоном, а для цього треба багато працювати. Учасників чемпіонату оцінюють за 3 категоріями – техніка, артистизм та складність комбінації, каже суддя змагань Олена Кришпінович. Спочатку оцінюється техніка вправ, наскільки технічно спортсмени виконують елементи з помилками чи без. Інші судді оцінюють артистизм спортсменів, те, як побудована композиція, емоційність виступу, вміння працювати в парі. Третя оцінка – за складність комбінації. Змагання триватимуть до 25 вересня у спортивному комплексі «Авангард». Наталя Колодій, Володимир Черніков. Новини на Суспільному. Вінниця. Це вся інформація про головні події цього дня. Поговоримо о 19:00 у програмі «Сьогодні головне». Побачимося.